Вітаю всіх шанувальників нашого телеканалу. Настав час підвести підсумки інформаційної суботи, тож сьогодні у випуску мої колеги зібрали для вас такі повідомлення. Без права на пільги – транспортні реалії. Місяць благодійництва – акція від Червоного Хреста. Релігійна дата – Ужгородська церковна унія. Зберегти та примножити – науковий семінар. Шах і мат – клуб інтелектуалів. Шоколадні писанки – кондитерський Великдень. Глави МЗС 12 країн Європейського Союзу закликали надати безвізовий режим Україні. Очільники закордонних міністерств країн Північної Європи, Балтії та Вишеградської групи заявили про необхідність без зволікання надати право безвізового в'їзду громадянам України та Грузії. Про це йдеться в спільній заяві міністрів після зустрічі в Юрмалі. Вони підтвердили готовність продовжувати надавати підтримку реалізації договорів про асоціацію з Україною, Грузією і Молдовою. А також наголосили на необхідності розвитку співробітництва з іншими країнами Східного партнерства. Шестеро незаконних мігрантів впродовж цієї ночі затримали прикордонники Мукачівського загону в рамках проведення активної фази операції «Кордон». Близько 2 години ночі співробітники відділу «Лужанка» отримали оперативну інформацію від місцевого жителя про рух невідомих осіб в сторону кордону. Вже за декілька хвилин наряд затримав 2 громадян без документів. До кордону з Угорщиною вони надійшли 20 метрів. Затримані виявились громадянами Шрі-Ланки та Бангладеш. Ще 4 шукачів кращого життя затримали прикордонники відділу Косино. Затримані виявились молодим подружжям з Афганістану. Чоловік та дружина у небезпечну подорож взяли із собою 2 малолітніх дітей. Всі без документів. І продовжуємо тему порушників закону. Співробітники Національної поліції спільно зі спецпідрозділом СБУ викрили нечистого на руку голову однієї з сільських рад Берегівського району. Чоловік вимагав у підприємця хабар за сприяння у розробці кар'єру білого каменю на території села. Підприємливого очільника затримали ввечері у центрі Берегова, коли той саме отримував домовлену частину коштів – 7 тисяч гривень. Його затримали на гарячому, наразі тривають перевірки та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Закарпатським перевізникам закони не писані, а на права пільговиків вони і зовсім не звертають уваги. Жорсткими транспортними реаліями чи не щодня стикаються пенсіонери, учасники бойових дій та соціально незахищені категорії населення. Проте зрозуміти можна і перевізників, які від держави отримують компенсації тільки на папері. В подробицях розбирався мій колега, він і розкаже більше. Президент Петро Порошенко ветував перерозподіл майже 2 мільярдів гривень на забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян у 2016 році. В свою чергу, перевізники вже давно погрожують повністю припинити перевезення пільговиків на міжміських маршрутах. За коментарем з приводу пільгових перевезень ми звернулися до керівництва Іршавської автостанції. Коментувати ситуацію нам категорично відмовилися та навіть заборонили проводити зйомки на приватній території. Проте не на камеру працівники автостанції пояснюють, ще не отримали жодної копійки від держави на компенсацію пільгових перевезень. А от громадяни до ситуації ставляться неоднозначно. Одні скаржаться, інші просто відмовилися від автобусів і подорожують залізницею. Пенсіонерам було безплатний проїзд, а тепер мусимо платити. Я з Хуста до Тячева заплатив 20 гривень і нема чим доїхати. З тої пенсії та ще бути ще платити за транспорт. Мало того, що взагалі таке чудо зробити, з пенсіонера працюючого знімати 15%. Де таке у світі видано? Пільгових перевезень у нас немає. Повинні бути. Да. Тому що ці, котрі мають собственні оті, кооперативні машини, вони все є платити. Зустрічали такі випадки, щоб пільговикам відмовляли безкоштовно? Було не раз таке. Було не раз. Прямо з матами такими, що слів не було. Вже я це вмішував, казав, хоч пожалі, то тобі в батьки ся годить, куди ти лізеш? Я тобі не ладно, сам плати за нього. Існуюча система в умовах відсутності механізму обліку пільгових перевезень, будь-яких обмежень по кількості, відстані і напрямку поїздок не є ефективною, не дозволяє контролювати облік пільгових перевезень. Крім того, люди скаржаться не тільки на платний проїзд для пільговиків, а й взагалі на якість перевезень та стан доріг. Воно несправне, воно погане, дороги погані, дуже боїшся їхати, звичайно, розумієте, бо... Ти не знаю, якого то віку, ті автобуси, там, навіть візьмемо, поїдемо
там село Богдан, там ті нижні райони, то дуже-дуже гарно. Створюється таке собі замкнене коло, адже зрозуміти можна і перевізників, і пільговиків. Проте багато хто погоджується з тим, що державі, котра претендує на європейськість, потрібно було б потроху відмовлятися від системи пільг та субсидій. Насамперед, справа у тім, що на мінімальну пенсію прожити неможливо. І якщо збільшити розмір пенсії за рахунок пільг, таких ситуацій, напевне, б не виникало. Тож будемо сподіватися, що реформи таки будуть в нашій країні. Переселенка з Донбасу вирішила продавати закарпатських дівчат. У Хості поліцейські задокументували факт звідництва. Як з'ясувалося, займалася цим ремеслом 28-річна переселенка. Її затримали на гарячому в одному з готелів міста. Саме коли знайомила свою підопічну з черговим клієнтом. Нічним метеликом виявилась трохи молодша жителька району. Звідниці загрожує кримінальна відповідальність. До всього жінка ще й отримувала державну допомогу. Проте їй цього виявилося замало. На Закарпатті кожен може долучитися до благодійності. Тут стартує так званий місячник збору гуманітарної допомоги. Його організовує Червоний Хрест і проводить по всій країні. Згодиться, кажуть організатори акції, все – від одягу до харчів. Мої колеги продовжать. У Червоному Хресті області триває всеукраїнський місячник збору гуманітарної допомоги. Під гаслом «Сила гуманності – сила життя» працівники благодійної організації готові прийняти всіх охочих гуманітарну допомогу. Продукти харчування, одяг, взуття, предмети, хатнього вжитку, іграшки, медикаменти – всі ці речі чекають малозабезпечені верстви населення області. Його мета найголовніше є те, щоб привернути увагу громадськості до проблем найменш захищених верств населення. І другою метою нашою є це розгортання пунктів прийому товарів першої необхідності, залучення міжнародних партнерських організацій для того, щоб зібрати якнайбільше товарно-матеріальних цінностей, грошової допомоги і передати її потребуючим громадянам Закарпатського краю і гостям. Тобто йде мова про внутрішньопереміщених громадян. З допомогою акцій мають на меті допомогти щонайменше 1000 осіб, які звернулись по допомогу. Минулому році з допомогою закарпатців змогли забезпечити необхідне майже 4000 громадян. Частину зібраної допомоги планують передати родинам загиблих учасників АТО. Представники організації кажуть, будуть раді будь-якій підтримці, як грошовій, так і волонтерській. Дані пункти відкриті в робочі дні з 9 до 18 години. Я знаю, що мешканці Закарпаття традиційно прибирають свої помешкання перед пасхальними святами. І у всіх є дома речі, які їм є непотрібними, але які можна використати і будуть потрібні для людей, які звертаються в організації Товариства Червоного Хреста. Допомогти потребуючим може кожен, звернувшись до відділення Червоного Хреста. Місячник допомоги розпочали у квітні, кажуть, хочуть зібрати все до Великодніх свят. В Україні назвали альтернативу новій хвилі мобілізації. Відтепер військовим будуть платити значно більше, що повинно залучити до лав Збройних сил мотивованих і дисциплінованих чоловіків. Збільшення грошового забезпечення розпочали з січня, тоді зарплати зросли до 7 тисяч гривень. Це мінімальна ставка оборонця держави. Тільки з 1 січня до лав армії на контрактну службу прийшли 22 тисячі військовослужбовців. На цьому, переконує державне керівництво, і продовжуватимуть акцентувати, аби роль мобілізації звести до мінімуму. І далі у продовження теми. З початку року закарпатці сплатили до державного бюджету майже 45 мільйонів гривень військового збору. Це на 10 мільйонів більше за аналогічний період минулого року. Патріотичний податок впровадили з метою підтримки Збройних сил України та військових, які ведуть війну на Донбасі. Фахівці органів Державної фіскальної служби переконані, що стабільне надходження збору свідчить про високу відповідальність і сумлінність платників податків області, які зобов'язані перераховувати з доходів фізичних осіб 1,5% на реформування української армії. Минає 370 років відтоді, як на Закарпатті утвердилася Мукачівська греко-католицька єпархія. Це стало можливим після впровадження Ужгородської церковної унії у квітні 1646 року. Тодішні священнослужителі грецького обряду та католицький єпископ Егерський підписали вічний договір. Цю подію відзначили у форматі міжнародної конференції, на якій побували і наші кореспонденти. Тож далі більше. Науковці Ужгорода разом із представниками закарпатського духовенства також за участі словацьких та угорських колег провели міжнародну наукову конференцію, присвячену 370-річчю від укладення Ужгородської церковної унії, яка поклала початок історії Мукачівської греко-католицької єпархії. Це наукова конференція, на яку запрошені спеціалісти по цій проблематиці. Зокрема, це є наші гості із Словаччини, так, з греко-католицького теологічного факультету, з
вищої школи Святого Атанасія з Угорщини, з Нірідгази. Фактично мова йде про дослідження греко-католицької церкви в основному. І воно стосується, як вона виникла, ця церква, яким чином вона розвивалася, коли вона офіційно була встановлена в австрійські вже часи. Дослідженням цієї сфери вже протягом майже 6 років активно займається науково-дослідний центр історико-релігійних студій «Логос», який працює на базі історичного факультету УЖНУ. Зокрема, співробітники центру представили учасникам конференції «Створений архів релігійних громад Закарпаття» випуски науково-періодичних видань. Хронологічно ми будемо розглядати весь період існування цієї церкви аж до сьогодні. Це Мукачівської греко-католицької церкви, тому що вона стала такою матерною церквою для дуже багатьох церков греко-католицьких, зокрема в Словаччині. Наприклад, в Словаччині зараз це взагалі митрополія, а наша єпархія так і залишалася лише єпархією. Для владики Ніла, єпископа-помічника греко-католицької єпархії, це важлива подія. Особливою вона була і в 1996 році, коли Мукачівську греко-католицьку єпархію з відзначенням 350-річчя привітав папа Іван Павло ІІ. В цьому самому вітанні він пише, що є взагалі великим надбанням Христової церкви, те, що в Христовій церкві є ця єпархія, яка пройшла дуже через непрості випробовування, тому що були часи розквіту, але також були, каже він у цьому листі, часи терпіння і великого болю. Під час конференції присутні могли детально ознайомитись із історією Мукачівської єпархії від підписання унії 1646 року і до сьогодні. В Ужгороді відбувся другий етап міжнародного соціального проєкту «Діти за мир в усьому світі». З ініціативи почесного консула Угорщини у місті Івано-Франківськ Василя Вишиванюка та за підтримки благодійного фонду «Відродження Прикарпаття» та посольства Угорщини в Україні. Докладніше про все розкажемо далі. Дитяче прохання про мир на всій землі пролунало у стіни Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Саме сюди прийшли діти переселенців та учасників бойових дій з різних областей України, аби продовжити благородну місію звернення до європейських країн. Зустрічали маленьких гостей на найвищому рівні. Для нас дуже велика честь, що перед довгою подорожю маленькі посланці миру зупинилися саме у нас, в Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород. Зі свого боку, я вважаю, що цей меседж, а саме послання миру, краще за дітей передати ніхто не зможе. Міжнародний проєкт «Діти за мир» у всьому світі розпочався наприкінці минулого року. За цей час юні посланці миру вже побували у 18 європейських країнах. Як розповідає ініціатор проєкту, почесний консул Угорщини в місті Івано-Франківськ Василь Вишиванок, цього разу діти відвідують не одну країну ЄС. Діти, котрі сьогодні мають удар, приймають участь, частина з них сьогодні всі поїдуть, а частина з них буде – це Страсбург, Люксембург, Брюссель і Гаага. Ці діти будуть мати можливість побувати в 4 країнах і будуть також в Європарламенті і в штаб-квартирі НАТО Європейського, вони також будуть. Традиційно з собою українські дітлахи везуть своїм одноліткам так звану карту миру, прикріпляючи до неї паперових голубів, на яких записані їхні мрії та побажання. Цього разу голубами миру була прикрашена карта Люксембурга. Ми зустрінемося в Європарламенті і вручимо карти миру найвищому представництву європейської держави, Європейському парламенту. Залишається ще декілька країн, і фінальна стадія має бути в Києві 1 червня на День дитинства в Україні і на День Європейського Союзу, вони там через день. Саме цього дня в Києві на Михайлівській площі всі карти миру, які були розіслані по європейських країнах, повинні об'єднатися в одну, на якій будуть країни Європейського Союзу та Україна. Над збереженням історико-культурної спадщини задумались на Іршавщині. В тамтешньому селі Дишковиця відбувся науковий семінар, участь в якому взяли працівники культури, музеєзнавці та історики. Там була наша знімальна група, тож в наступному матеріалі розкажемо більше про проблеми та перспективи у цій сфері. Розпочався захід з проведення екскурсії для учасників семінару у історичній спадщині району в Православній церкві села. Ми проводимо районний семінар навчання клубних працівників та керівників музейних закладів, який має таку тему – збереження історико-духовної та культурної спадщини в нашому районі. Маємо нагоду побачити і ознайомити всіх працівників із унікальною пам'яткою архітектури, яка знаходиться в цьому селі. Саме тому і виникла ідея провести цей семінар, тому що ми маємо гордість у селі Дишковиця пам'ятка архітектури. Через брак фінансування багато об'єктів, як регіонального, так і державного,
державного значення можуть не отримати статус історичної пам'ятки, через що культурне надбання у повній мірі не може бути захищеним від рук лиходіїв. Основна проблема із збереженням пам'яток культурної спадщини, ми з вами говорили і минулий раз, це відсутність фінансування з державного бюджету. Жодного разу не виділялися конкретно кошти на охорону культурної спадщини. Єдиний вихід із цієї ситуації – тісний зв'язок між районною владою та працівниками на місцях. Якщо нам депутати не допоможуть профінансувати чи затвердити програму, яка повинна функціонувати в районі щодо збереження пам'яток архітектурної спадщини, тому без них ми нічого не вдіємо. Заслужений працівник культури України, один з учасників семінару Юрій Глеба, зауважив на необхідності збереження для нащадків духовних та культурних традицій, які можуть також і привабити туристів. Також він зазначив на необхідності проведення такого типу семінарів не тільки у сфері збереження історії, але й у інших галузях життя. Потрібність проведення такого типу семінарів важлива не лише у сфері працівників культури. Вона важлива у будь-яких сферах. Перш за все, серед освітніх закладів, серед, скажімо, людей різних верств населення. Його необхідно проводити такі бесіди, лекції, виступи, навіть в релігійному середовищі, з тим, щоб воно якомога ширше знання і інформація про наші найважливіші пам'ятки доходили і були у свідомості людей в повсякденному житті. Закінчився семінар виступом аматорського колективу «Храми душі людської». На подібних семінарах будуть продовжувати знаходити способи для збереження історичної та духовної спадщини, як невід'ємної частини нашої культури. В Ужгороді учнів класичної гімназії урочисто посвятили в гімназисти. Цього року 139 первачків присягнули бути гідними та вірними школі. На церемонії освітньої ініціації побували і мої колеги, тому продовження в сюжеті. Ужгородських учнів класичної гімназії посвятили у гімназисти. Майже повний семестр навчання, чимало спогадів, проте день посвяти для дітей школи – один із найважливіших. Це для мене якби дуже важливий день, тому що посвячення – це якби такий день, що аж приповнює щастям. Посвята в гімназисти – це як перенародження знову. Тому що в початковій школі все було, якби, наприклад, менша школа була. Не можна було на перервах ходити по школі, а тут вже більше, якось стало цікавіше. Я думаю, що після цього дня все зміниться. Хвилюється маленька Вікторія. Сьогодні дівчинка разом зі своїми однокласниками виступить на сцені, символічно присягне бути гідною ученицею. Тим паче у попередній школі їй це вдалося. Це кубок я отримала як найкраща учениця у моїй попередній школі. Сьогодні буде посвята і мене приймуть у гімназисти. Кожен буде розказувати клятву і присягатися. Я дуже хочу закінчити цю школу на золоту медаль і бути розумною людиною. Цього дня в школі не до уроків. Лунає музика, схвильовані перед важливою миттю діти, вчителі, особливо батьки. Словами це передати, тому що з кожним це означає, що вона знову виросла. А я стала дорослішою, зрілішою мамою. Це для мене дуже велике свято. Для дитини це дуже важливий день, так само, як для нас. Вона стає щораз доросліша. Вона розуміє, що вже на неї покладені якісь обов'язки, які вона повинна виконувати, з гідністю пронести це звання гімназиста. Урочисту програму розпочали з гімну України. Музичних привітань далі ж новоспечені гімназисти продемонстрували свої класи. Які ми? Завзяті! Де ви? На гімназійному святі! Будемо примножувати славу гімназії! Варто додати, день посвяти символічно відбувається протягом 22 років, саме у квітні. Адже цього дня класична гімназія Ужгорода ще й святкує річницю з дня створення закладу. Гімназія з днем народження!
В Рахові відкрили справжній інтелектуальний центр. В місті облаштували професійний шаховий клуб, аби привернути увагу дітей до розумових занять та відволікти їх від згубних вуличних звичок. Традиційно інвентар та все необхідне для королівського гуртка придбали за спонсорської допомоги народного депутата Василя Петьовки. Андрій Крившенко, детальніше. У Рахівській ЗОШ номер 4 офіційно відкрили шаховий гурток, створенню якого посприяв народний депутат України Василь Петьовка. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб офіційно вже відкрити цей шаховий гурток. Хочу сказати, що на сьогоднішній день вже 5 населених пунктів, де ми відкрили шахові гуртки. Це на Рахівщині. Що стосується Тячівського району, також там 4 гуртки відкрито. Гурток отримав у подарунок обладнання для гри в шахи. Як каже керівник гуртка, найціннішим подарунком стала демонстраційна дошка, адже без неї було б важко пояснити стратегічні комбінації. На сучасному рівні в нас електронні шахові годинники, у нас прекрасні комплекти шахів, у нас прекрасні столи, у нас прекрасне приміщення, я би сказав, найкраще в області. Діти із задоволенням вивчають новий вид спорту. Багатьох в шахах приваблює саме можливість подумати та побудувати переможну стратегію. А прийти в гурток змусила цікавість. Я вмію в шахмати грати, але я не знав в основному стратегії, як правильно ходити. Я грав не думаючи. Тепер я більш розвиваю свій шаховий зір. В основному це стратегія. Це можна так сказати, як на полі війни. Ти маєш вибрати правильний варіант, ти маєш як солдата розставити на правильну позицію, щоб виграти війну. Тут потрібно думати, тут потрібно розвивати логіку, математику і всі в основному точні науки. Задоволені новими захопленнями дітей і батьки. Пані Світлана привела свою 10-річну доньку до шахового гуртка недавно. Каже, саме ця гра допоможе в реальному житті. Повертаючись додому, донька тільки й говорить про шахи. Постійно мені розповідає про заняття в гуртку і каже, що їй дуже цікаво. Мені здається, що в час інформаційних технологій, коли діти переважно займаються іграми, які не дуже їм потрібні, на жаль, в інтернеті і іншими іграми, то таке заняття інтелектуальне є дуже їм корисне. Попри те, що в найбільших населених пунктах Тячівщини та Рахівщини вже відкриті гуртки, на цьому підтримка розвитку спорту не закінчується. В майбутньому планують провести змагання, аби привернути увагу молоді до цієї інтелектуальної гри. В обласному центрі стартувала виставка-конкурс майстрів писанкарства. 30 авторів, серед яких не лише закарпатці, а й майстри з інших областей країни представили найрізноманітніші техніки виготовлення великодніх писанок. Весь доробок робіт включає не лише вже традиційні, а й новітні техніки, а це і воскові, і крашенки, дряпанки, і навіть мотанки. Все бачила моя колега, вона і продовжить. У писанкарстві Наталія Ковач не новачок. Техніку знає добре, адже ще з 5 класу освоїла це від мистецтва. Дівчина розповідає, допомагають їй як і батьки, так і вчителька, яка, власне, привила любов до виготовлення писанок. Найбільше молода майстриня працює в двох техніках – з воском та витравлювання, однак на один такий твір мистецтва треба виділити немало часу. Ці писанки я виготовляла воскою, з технікою воскової писанки і витравлювання. Витравлювання – це техніка за допомогою оцту. Писанка спочатку малюється воском, а потім занурюється в оцет. Тому вони виходять такого тілесного, красивого кольору. Я виготовляю писанку в один день, інколи півтора. Так, приблизно одна писанка. Неодноразово, аби показати свою техніку виготовлення писанок, майстриня приймала участь у різних конкурсах, де неодноразово журі визнавало її роботи одними з кращих. Міські і обласні конкурси відкриті, тобто на яких я за 3 години мала намалювати писанку було, а то і 2, на яких де. Була також учасницею в Києві воскресне писанко, там я зайняла 2-е місце. Окрім традиційних методів виготовлення писанок, на виставці представлені і новітні, зокрема, писанка-мотанка. Цю техніку освоювала Олеся Рибалку близько 15 років. Після чого навчила свою доньку цьому мистецтву. Є такі ляльки-мотанки. Чому ні? От коли кажуть, ляльку мотаєте, треба хороші думки, і ви намотуєте якісь бажання. Ну, так само до писанки можна. Ви ниточкою намотуєте і можете собі щось думати, такий позитив, щось хороше, і намотуєте бажання, що щось має бути таке умиротворення. Неважко було освоїти. Коли мама вже освоїла перше, то було набагато легше, коли вона вже показала, як це все робиться. Неважко.
Власне, це вже другий конкурс виставки, який організатори влаштували для популяризації писанкарства. Писанка – це наші традиції, вона відображає світогляд, світобачення наших пращурів. Виставка цього року є конкурсною. Ми намагаємося створити здорову конкуренцію і популяризувати цей давній вид мистецтва, яке вже має тисячолітню історію. Бо в житті нашому дуже мало радості, дуже мало, я би сказав, таких позитивних моментів, які нас приводять до тої радості. А радість – це життя. На виставку з'їхались 30 авторів як із Закарпаття, так і Львівщини, Івано-Франківська та Києва. Всього понад 500 робіт, український колорит яких доповнює ще й народні костюми, рушники та скатертини. Обиратимуть переможців писанкарів у трьох номінаціях – традиційна писанка, авторська та новаторське рішення, приз, цінна література та солодкий подарунок від відомого ужгородського кондитера. 100 кілограмів смачного шоколаду, фантазія майстра та великодня тематика – все, що потрібно, аби влаштувати виставку пасхальних кондитерських писанок. Майстер-клас з виготовлення смачних експонатів провели в Мукачеві. Там була наша знімальна група, тож в наступному матеріалі розкажемо більше. Кондитерська експозиція, яка складається з 4 головних скульптур і великої кількості маленьких, створена з різного шоколаду. Здесь присутствует порядка около, ну ви видите, это яйцо, которое здесь, оно довольно-таки большое, оно около метра. Остальные там яйца, которые чуть поменьше, они около 50 сантиметров. В общей сложности на порядке изготовления этих яиц 4 ушло около 45 килограммов шоколада. Если в общей сложности те композиции, которые сегодня здесь присутствуют, то ушло где-то около 80 килограмм, 90, так где-то от 80-90 килограмм шоколада. Над майже 100-килограммовою красою трудилося 5 шоколад'є. Ігор Бондаренко каже, це не тільки виставка, а ще й нагода для майстрів показати свої майстер-класи та попрактикуватися в такому смачному мистецтві. На одному з яйце, яке ви бачите, є тут шоколадний соловій, которого девочка, например, в пролепке делала практически полдня. И я скажу, что это все ручной труд, делает это Людмила Дубиш, она умница, она поэтому это все создавала. Дальше сделано яйцо, то, которое под Фаберже. Тоже девочки, например, увидели, они решили вот создать такое. Это все их творчество, их мысли. Майстри зізнаються, навіть не рахували, скільки шоколадних яєць зробили. На підготовку великих композицій пішов тиждень, адже робота досить кропітка. Кожен із шоколад'є мав свою роботу. Фарбував писанки, хтось заливав яйця, хтось робив маленькі композиції, зайчики, качечки, щоб порадувати, звичайно, наших діточок. Я думаю, ця композиція найважливіша, тому що діти, як мені здається, найбільше чекають свята Великодня. Після закінчення виставки маленькі композиції підуть на продаж, а великі витвори переплавлять, щоб наступного року знову зробити з них справжній солодкий витвір мистецтва. Наразі мукачівці та гості міста можуть подивитися на шоколадне диво у Латоричному дворі. Дякую, що були уважні до повідомлень. У студії працював Юрій Павлишинець. Прощаюся з вами. До наступних випусків. Бувайте!